Цей величезний дім у Трисвятській Слободі поблизу Чернігова місцеві жителі називають екобудинком. Його мешканці навчились заощаджувати великі гроші завдяки енергоефективним технологіям. Ми хотіли, щоб по возможності тепло сохранялося, ми не тратили його більше, ніж потрібно. Перше, що ми робили, коли в'їхали в дім, ми поняли, що большая потеря энергии и тепла уходит через окна. Но единственный выход – это поставить энергосберегающие окна по всем европейским стандартам. Такая замена вікон позволяет скоротить втрати тепла до 40% и підвищити температуру в помешканні більш ніж на 2 градуси. Термін окупності енергосберігаючих вікон становить від 3 до 7 років. Потом, благодаря помощи нидерландского посольства, мы как модель такую, промо-модель поставили небольшой солнечный коллектор. Сонячну панель розташували на південній стороні фасаду, де найбільше сонця. В безхмарні дні колектор нагріває 150 літрів води на день. Використання сонячних колекторів для нагріву води економить в середньому 60% річних витрат. За потреби електробойлер лише догріває вже теплу від сонця воду і витрачає на це набагато менше енергії. Зимой мы экономим за счет того, что мы не используем газ, а мы топим дровами. Мы в свое время поставили твердотопленный котел. Мы поняли, что вот мы все-таки хотим, может, не газ, а дрова. Это возобновляемый источник. Отримане від альтернативних джерел тепло, власники екобудинку навчилися якомога довше зберігати в хаті. Зовні будинок утеплений плитами пінопласту. Товсті стіни 60 см також затримують тепло всередині. Завдяки новим технологіям та ощадливості, енергонезалежним може стати фактично кожен. А ініціативність Юрія – яскравий приклад того, як українці активно переймають досвід Європейського Союзу.